Є істинний Бог наш молитвами пречистої своєї Матері, святого Отця нашого Іоанна архієпископа Константинопольського Золотоустого, святого пророка предтечі Хрестителя Господнього Іоанна, Різдво якого нині святкуємо, преподобного Іова та Феодосія Манявських, мучеників сімох братів Орентія, Франна, Кія, Ероса, Вірмоса, Фірмена, Киряка і Логнена, і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Браті і сестри, сьогодні православний світ святкує Різдво пророка предтечі Хрестителя Господнього Івана. Це воістину велике свято, і ми зібралися в храмі, щоб помолитися до цього великого пророка. Пророка, який стояв на межі Старого і Нового заповітів, який прийшов у цей світ від неплідної матері, яка не могла завагітніти, дожила до глибокої старости, але не мала дитини. І ось Господь сподобав у цих батьків народитися сину Іоанну. Їхня віра, як каже нам Святе Письмо, була великою і досконалою. І по вірі їхній Господь у вже похилий вік дав цей плід Іоанну. Іоанн ще в утробі матері заявив про присутність Агця на землі, який був в утробі іншої жінки Діви Марії. Тому, браті і сестри, говорити про його життя, про його подвиг, який він стверджував і сотворив на землі, можна багато. Ми про це багато з вами говорили і знаємо. Іоанн Хреститель вів надзвичайно аскетичне життя. Він перебував у пустині майже 30 років. Їв, як каже Святе Письмо, акриди і мед, і постився і молився. І його віра була надзвичайно велика. Вона є прикладом і буде прикладом для всіх християн. Про нього говорять, що більшого народженої жінкою на землі немає, ніж Іоанн Хреститель. Він найвищий, найбільший той, кого народила на землі жінка. Його місія була приготувати прихід Спасителя у світ, приготувати людей до приходу Агця Божого. Його словами і його розумінням було велике слово покаяння. Покаяння, тому що він всіх закликав до покаяння. Він говорив, що я хрещу вас водою, коли він перебував на Йордані, а той прийде хрестити вогнем і Духом Святим. І ось він виконав цю велику місію хрещення Сина Божого, Ісуса Христа, який прийшов, коли виповнився повнота часу, прийшов на Йордан і отримав хрещення від людини. Це надзвичайно великий подвиг, тому що хрещення, браті і сестри, омиває наші гріхи. Людина в хрещенні народжується духовно, але людина ще оновлюється і тоді, коли вона виконує слова Іоанна Хрестителя «Покайтеся». Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Покаяння очищає людину. Людина ніби духовно знову відроджується і стає чистою і очищеною. І Агнець Божий, якого він проповідував, до якого він завжди звертався, є тим, який розрішає, знімає з нас гріх і очищає наші душі. Тому, браті і сестри, розуміємо, який великий подвиг звершив Іоанн Хреститель, Різдво якого ми сьогодні звершуємо. Крім того, його подальше життя після цього також належало Богу. Він був одним із тих, хто викривав можновладців, викривав свого імператора у тому блудодійстві і гріху, яку творив цей цар. І через це він постраждав
було усічено йому главу, і браті і сестри, і після того мало хто хоче або осуджує владу, тому що тільки Іоанн Хреститель, ще були інші люди великі, як Іоанн Златоуст і інші, але він показав своєю смертю, що з гріхом треба боротися до кінця. Не дивлячись на того, хто творить цей гріх, чи проста людина, чи імператор, чи цар, чи будь-інша, яка можновладна людина. Тому, браті і сестри, ми маємо приклад Іоанна Хрестителя в тому, що завжди закликаємо вас полишити свої гріхи, бо вони руйнують людину, руйнують нашу душу, руйнують нашу плоть і скорочують нам життя на цій благословенній і Богом даній землі. Сьогодні ми молимося до Іоанна Предтечі, як до могутнього нашого молитвенника і захисника. Молимося, щоб він звернув увагу на нашу землю, на нашу Україну, на сьогоднішні випробування, які ми терпимо, як терпів і він у цьому земному світі. Ми молимося сьогодні за наших воїнів, які захищають нашу церкву, нашу віру, нашу свободу, нашу українську землю. Нехай Господь захищає нашу землю, захищає наших воїнів і наближає нам перемогу. Іоанн Хреститель у цьому буде нам помічником і молитвенником. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!